Цирку Кобзов вже 16 років. В Миколаєві вони вже були. Півтора роки тому трупа представляла новорічне шоу. Але цього разу привезли нову програму, яка, за словами артистки та художнього керівника Тетяни Кобзової, вражає своїм розмахом і, більше того, драматичною складовою. Ми заставляємо зрителя задуматися, где-то поплакати, где-то посміятися, щоб не було, знаєте, ну, то есть, не типічний цирк. Ми завжди приглашаємо різні соціально незахищені категорії, діток інвалідів, діток сирот. Ви бачите, часть залу ми спеціально під них виділили, більше, по-моєму, 600 чоловік сьогодні зі всієї області, приведені з інтернату. Тобто ми раді, що вони нас посетили, ми намагаємося максимально їм робити такого роду удовольствие. В програмі вже знайомі глядачам номери з дресированими тваринами. Звичайно, як без ансамблю циган із запальними танцями та ведмедем. Клоуни, еквілібристи, акробати, ілюзіоністи – все це під одним куполом. В цирку виступають різні артисти. З усіма заключається контракт. Бувають тут навіть закордонні представники, яких директор цирку Микола Кобзов знаходить в європейських цирках. А найголовнішою родзинкою нової програми стало унікальне Тесла-шоу. Впервые у нас в Україні – це Тесла-шоу. То есть через себя человек пропускает 100 тысяч вольт. От де всі точно завмерли, затамувавши подих. Але є тут іще один номер, від якого у глядачів особливо захоплює подих. Це еквілібрист Михайло Гаврилюк, мужній та сильний хлопець. Його життєва історія нікого не залишає байдужим. В дитинстві від нього відмовились батьки. Він довгий час жив в інтернаті, аж допоки доля не звела його з Миколою Кобзовим. З того часу рідним домом для нього став цирк. Я думаю, я сюди прийшов на цей світ для якоїсь цілі. Я думаю, вот моя цель – показувати людям, що неважно, ти на коляске или ходячий, да, ну, фізично здоровий. Главное, що ти хочеш от жизни і добиватися всього. Чому? Тому що половина людей бросают дело, да, бросают руки, ну, опускают руки и не знают, чем им заняться. Хотя у них есть и руки, и ноги. Вот, и я просто даю вот такой маленький, ой, толчок. В цирку вступають справжні унікальні люди, і доля та історія кожного надзвичайні. От, наприклад, клоун Денис Дідик. Довгий час він гастролював цирками Європи та Азії. Врешті мандрівне життя привело його до цирку Кобзов. В Україні та самий большой і самий крутой цирк. Очень, скажем так, любому артисту українському престижно работать в такому цирку. Собственно, да, это номер один в Украине. Собственно, он и, скажем так, аналог европейского цирка. В Европе я тоже был и выступал, вот, допустим, в Испанию мы ездили. Точно таких размеров цирк, столько же посадочных мест, собственно, и цирк был, если я не ошибаюсь, куплен, по-моєму, в Італії. Ну, собственно, в Європі був куплен. Все по європейським таким стандартам. В захваті від циркового шоу найголовніші його відвідувачі – діти. Клас! Клас! Особливо клоуни! Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.